6 вересня 1924 року в Києві народився український історик та археолог, лауреат премії імені Грушевського, почесний професор Національного університету Києво-Могилянська академія, дійсний член наукового товариства імені Шевченка Михайло Юліанович Брайчевський. Середню освіту Михайло здобув у 83-й київській школі, закінчив 1948 року історичний факультет Київського університету, де заснував наукове студентське товариство і став першим його головою. Був організатором першої студентської наукової конференції в університеті, виступив на її пленарному засіданні з доповіддю до питання про походження українського народу. Університет закінчив з відзнакою, ще за 2 роки до його закінчення був зарахований у штат Інституту археології Академії наук України. Працюючи в цьому інституті, вів археологічні дослідження на Переяславщині, Волині, Поділлі, досліджував слов'янські пам'ятки. У 1955 році Брайчевський захистив кандидатську дисертацію «Римська монета на території України». 1959 році вийшла книгою. Активно друкувався. Написав великі розділи до колективних монографій – «Нариси стародавньої історії Української РСР» та «Історія Києва». Але подану 1960 року до захисту докторську дисертацію «Анти. Нариси з історії Східної Європи в епоху великого переселення народів», у якій підкріплювалася археологічними даними теза Михайла Грушевського про виникнення державності у східних слов'ян вже в антський період, було завалено. Працюючи в Інституті історії, Михайло Брайчевський брав участь у створенні низки фундаментальних колективних досліджень: історія українського мистецтва, історія вітчизняної математики, історія селянства Української РСР. Написав десятки статей до енциклопедій. Його монографії цих років «Коли і як виник Київ біля джерел слов'янської державності» стали справжніми віхами в історичній науці і принесли Брайчевському світове визнання. 6 вересня 1897 року в родині селянина, що проживала у містечку Рівному Херсонської губернії, нині Кіровоградська область, народився український письменник і драматург, жертва сталінського терору Іван Кіндратович Микитенко. Навчався в двокласній міністерській школі, по закінченні якої у 1911-му вступив до Херсонського військового фельдшерського училища. В дні лютневої революції він брав участь у діяльності революційного полкового комітету, що згодом знайшло художнє відображення в його останній п'єсі «Як сходило сонце». Письменник брав активну участь у боротьбі з тифом у селах Єлисаветградщини, завідував лікпунктом у селі Нечаївці. У цей період також пише вірші і короткі п'єси на злободенні теми. В 1922-му вступив до Одеського медичного інституту. В Одесі Микитенко вступив в літературне об'єднання «Потоки жовтня» і почав публікувати в місцевих газетах вірші, фейлетони, нариси і статті, також керував в Одесі письменницькою філією «Гарту». Під враженням поїздок до Німеччини, Польщі, Чехословаччини Микитенко пише книжку дорожніх нарисів і нотаток «Голуби миру». У 1933-му вийшла перша книга його роману «Ранок», присвячена темі перевиховання важких підлітків, недавніх безпритульних. Одночасно з прозовими творами з'являються п'єси. З появою п'єси «Диктатура» прийшов перший серйозний успіх. В 1930-ті роки Іван Микитенко стає членом оргкомітету Спілки письменників України. Наприкінці 30-х років влада розгорнула широкі криваві репресії проти творців української науки і культури. 3 жовтня 1937-го на партійних зборах Спілки радянських письменників України Івана Микитенка виключили з партії, як людину, яка приховувала від партії під час вступу і весь час перебування у партії своє куркульське походження, та яка свідомо допомагала шкодити українській літературі. Наступного дня він повідомив дружину, що йде до НКВС здавати особисту зброю і не повернувся. За 2 тижні потому письменника знайшли застреленим. За офіційною версією, Іван Кіндратович Микитенко здійснив самогубство. Хоча існують свідчення того, що смерть була насильницькою. У 1956 році Спілка письменників України розглянула питання про посмертну реабілітацію письменника Івана Микитенка. Рішення було одностайним – скасувати постанову партійних зборів 1937 року про виключення з членів КПРС товариша Микитенка Івана Кіндратовича як безпідставну. Просто хочеться нагадати новим поколінням читачів про Микитенка-літератора. Досі дивує кількість і якість та сила впливу микитенських творів, написаних практично за 1,5 десятиліття. Коли він, лікар за фахом, активно і плідно поєднував творчість і громадську діяльність на Кіровоградщині, в Одесі, Харкові, Києві, обіймаючи до того ж посаду голови Спілки письменників України.
Було б неправильно думати, що проза Івана Микитенку має тільки історичне і тільки національне значення. В кращих своїх зразках і досягненнях вона зіграла першорядну роль у розвитку української літератури і є помітним внеском у скарбницю світової літератури. Більшість творів Івана Микитенка і його безсмертний роман «Ранок» зберегли своє художнє значення і становлять безсумнівний інтерес і для сучасних читачів.